Стабільно ситуацію на Закарпатті щоденно контролюють, а відтак звітують перед громадськістю. Наразі в області все стабільно, прогнозовано, залишки харчування є достатньо, палива в ємностях є достатньо, готівки і в банкоматах, і в банках достатньо, ліміти банки не запроваджують, тобто життя функціонує в області в штатному режимі. На Закарпаття не перестають прибувати переселенці. Очікують нову хвилю із місць евакуації мирних громадян. Ужгород розмістив уже кілька тисяч осіб. Частково втікачів від війни розселили по всій області. Наразі облаштовують ще один хаб, звідки централізовано направлятимуть бажаючих виїхати за кордон. Ми щодня зможемо від 3 до 4 тисяч наших громадян відправляти за кордон ті, які будуть мати бажання, де їх будуть зустрічати, надавати їм притулок, харчування, буде відповідний облік, вони при бажанні зможуть отримати статус біженця або будуть рухатися далі по території Євросоюзу, якщо у них буде таке бажання, якщо їх там очікують. Окрім того, на території Закарпаття розміщують і дітей-сиріт, вивезених із зони бойових дій. Угорщина, а також інші сусідні держави погодилися забрати до себе особливих діток. Буквально вчора я домовився про розміщення в Угорщині, в закладах, лікувальних закладах 130 дітей з різними хворобами, патологіями, тобто немає значення, угорці приймають, розміщають цих дітей, надають їм лікування. І ця робота буде проводитися системно. Ви знаєте, що у нас на території області є евакуйовані діти, тому ми змушені організувати відповідну роботу. Разом із внутрішньо переміщеними особами на територію Закарпаття можуть прибувати і диверсанти. Тому усі спецслужби нині працюють у посиленому режимі. Підозрілих осіб прискіпливіше перевіряють. Служба безпеки України просить із порозумінням сприймати ці заходи. В частині перевірки осіб, в частині фільтрації, в частині, скажімо так, більш ретельно прискіпливим іншим заходам для того, щоб упередити, скажімо так, загрозу життю і здоров'ю тих осіб, тих громадян, які на сьогоднішній день перебувають. За тиждень за кермом автомобілів виявили двох осіб у стані алкогольного сп'яніння. Машини вилучено на штрафмайданчик і буде передано на потреби військових. А загалом, за словами головного поліцейського, ситуація в краї більш ніж спокійна. Ріст злочинності в нас спав, взагалі майже нічого не скоїться. За добу в нас було скоєно дві крадіжки, один грабунок. Всі особи встановлені, затримані, на даний час поміщені до ізолятора тимчасового тримання. Ужгородський міський голова запевняє, місто системно працює, ведеться облік переселенців, налагоджено харчування та поселення. Окрім того, Богдан Андрію звернувся до місцевих підприємців із проханням відновити свій бізнес, аби підтримати внутрішньо переміщених осіб. По можливості відкрити, бо деякі, я бачу, закрилися там кафе, ресторани, заклади побутового обслуговування, тому що у нас по різним підрахункам 20-30, а може і більше тисяч населення, яке зараз в місті проживає, збільшилося від цих 115, які в нас проживало. Тому є навантаження і певна частина громадян має можливість за ці послуги оплачувати кошти. Там, ну, це значить перукарні, там різні там пральні і такі інші організації. Будь ласка, виходьте, працюйте. Із навантаженням Ужгород наразі справляється. Перебоїв із водопостачанням чи електрикою не зафіксовано. Вже нині-завтра міська комісія з питань техногенної екологічної безпеки має подбати про утилізацію твердих побутових відходів. Разом із переселенцями місто почало продукувати майже вдвічі більше сміття, ніж до війни.